Ми знову повертаємось до серії «Робота з картами». І сьогодні в вашій увазі карта, яка може використовуватись в національному мультипредметному тесті. Це карта «Українська Соціалістична Радянська Республіка у міжвоєнний період». Отже, для початку давайте спробуємо її ідентифікувати в часі. Перше, що ми бачимо, це кордони Української Соціалістичної Радянської Республіки на Заході. Нагадаю, що включення західноукраїнських земель без Закарпаття відбулося в результаті укладання пакту Молотова-Ріббентропа у 1939 році. Ще один цікавий момент. Ми на півдні бачимо Кримську автономну соціалістичну радянську республіку. До речі, вона проіснувала в період з 1921 по 1945 роки, після чого була включена в статусі області до Російської Федерації. І нарешті остання і найкраща підказка, яка дозволяє ідентифікувати час, це місто Катеринослав. Нагадаю, що воно було перейменоване на Дніпропетровськ в честь Григорія Петровського у 1926 році. Отже, карта відображає події приблизно десь між 1921 та 1926 роками. І застрахована територія – це ніщо інше, як територія, охоплена Голодомором 1921-1923 років. Даний матеріал у мене розкривається на каналі в окремому відео. По можливості скину посилання. За даними комітету Нансена, кількість голодуючих складала близько 8 мільйонів чоловік. Кількість жертв Голодомору 1921-1923 років на сьогоднішній день достеменно не встановлена. Скажу лише від себе одне. У 1926 році було прийнято закон України про Голодомор, який визнавав Голодомор 1932-1933 років актом геноциду українського народу. Так ось, таких актів геноциду за 20 років існування радянського комуністичного режиму було 3. 1921-1923, 1932-1933 і після війни 1946-1947. Також можна вважати актом геноциду українського народу і саму Другу світову війну, але це вже тема для інших розповідей. Ось що можуть розповісти карти. Не дякуйте і успіхів вам у складанні національного мультипредметного тесту.